Що ви скажете про каву? О, про каву я скажу, по-перше, я її не п'ю. Бо там є теж психотропні речовини. Це кофеїн. Розумієте, я чесно вважаю, що да, нас підсадили, українців підсадили на цю, це не наш український продукт, але нас підсадили, в нас був Іван чай, у нас є чаї, у нас є трави, у нас є що пити, що саме цікаво, всі трави, будь ласка, які у нас ростуть в нашій українській землі, оце треба пити. А все, що нам привозять, я... ну це великий бізнес, це супербізнес. Людей підсадили на цю каву, і що саме цікаво, мало що підсадили на цю каву, людей нехватка енергії, а де брати енергію? І от один із тих, коли ти рано встав, а ще як погано встав, а коли нехватка і ти не можеш встати, то ясно, перша порція кави, а тут кожен день реклама, а вона постійно фонить, кава, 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 всюди кава, і без кави ні, навіть переговори не проходиш, ти, ну все з кави, слухайте. Та я вам хочу сказати, що кава не така, не такий продукт цінний, як ви собі уявляєте. Він наоборот. У нашій клітинці є, знаєте, такий резерв, де 30% енергії зберігається на всякий випадок, якщо з тою клітинкою, знаєте, станеться якась біда, ну, стрес, наприклад. Тобто, і тоді він мобілізовується і починає її використовувати, цю енергію. А у нас що відбувається? Ми всі зараз знаходимося в стресі. Постійно в цьому хронічному стресі, ви розумієте? І в нас мобілізація організму на всякий випадок цю енергію, яка нам потрібна, щоб коли треба буде щось, вже нема. Ми вже забрали цю енергію вже наперед, і тому ми ходимо, чесно хочу сказати, дуже багато сонливими. В нас нехватка енергії. А нехватка енергії – це один із факторів, що ти ходиш сонний. Знаєте, як живий труп ходить, як живий труп. І все. Тобто, нема бадьорості, не хочеться щось діяти, не хочеться щось робити, піти на вулицю, зробити зарядку, побігати, зробити щось цінне для сім'ї. Нема. А тільки за те, що нехватка енергії. Тому я ще раз кажу, що я відношуся до кави, що треба її замінити. Ну, є цикорій, розумієте? Кероп є, є інший, кам там нема кофеїну, це, бо це психотропна речовина, яка все-таки міняє психіку. Психіку міняє. Людина стає залежною. І вона туди без неї не може. Ну, що тут такого скажуть? Можна сказати, скляночку маленьку, одну чи дві, та нічого такого поганого нема. Ні, якщо ти вже систематично до цього привчився і так працюєш, ну, ви забираєте ту енергію, а потім не висипаєтеся і ходите сонними. Якщо ви не пили би цю каву, три дні би виспалися, а зараз є така можливість, якщо ви нікуди не ходите, у 10 годин вечора, в 22 годині вечора лягти, оце нормально, а перед тим за 2 години виключити всі оці телевізори, які тобі нагнітають цю ситуацію, і ти психічний розладі знаходишся, не знаєш, де би знайти спокій. Та виключи той зомбоящик і нормально собі готуйся до сну. Читай книжку, молитву, супер. І після цього в 10 лягли, а в 6 встали. Я, наприклад, сьогодні встав 5:30, 10 лягаю, 5:30 встаю, попив водички, побігав, зарядочку зробив, помився, облив.